історія мого протистояння проти нападок директора школи номер 4 «Колос ВІІ» триває 11 років. Особливо відносини загострилися в 2016 році, коли дана особа почала мене безпідставно звинувачувати, критикувати і принижувати за мої відвідини сесії районної ради. Відвідував я їх з метою допомоги своєму другу та депутату Ілюсі, хоча робилося це і в позаурочний час. Я був звинувачений в усіх гріхах, які можна тільки придумати. Про це писалося неодноразово на шпальтах газети «Свобода Котелевщина». Говорилося директорам, що я такий-сякий, хожу на сесію, позорю школу, навіть неправильно одягаюсь. Хвороблива уява директора дійшла до того, що я, як учитель, не можу з'являтися на роботу у светрі. До брюк повинна, бачите, бути сорочка. А светр вона якось поставила поза законом. При тому, що сама собі дозволяє з'являтися на роботу в джинсах, будучи не тільки педагогом, а й директором. Дрес-коду, як відомо, для вчителів не існує, та й температурний режим у школі без теплого одягу з'являтися не дозволяє. Не дорічні, то для самого вчителя. Рубошка, Соша, Миколаївич, там Миколаївич, ну, вчителя, хорошо? Я розумію, ну, світер. Ну, Рубошка, здається, світер, хорошо? Який я тобі, Саша Миколаївич? Чуєш ти, директор? Оце рівень твого виховання. У цьому навчальному році я повинен був атестуватись по історії. Але годин по цьому предмету в мене немає. Ну, можна це побачити з даного документа попередньої тарифікації. Як я можу проатестуватись? Це все одно, що здавати на керування автомобіля без автомобіля. З автомобілем любий дурак здасть. А ти здай без. І це мої реалії. Кожного дня. Ставиться завдання, яке виконати неможливо. Це щодо адекватності і неупередженості директора 4-ї школи «Колос ВІІ». До того ж, бачимо, що всі вчителі бачать, мають один, максимум два предмети, а в мене п'ять. І по кожному протестуйся. Насторожує також політична орієнтація сімейства «Колос». Так, директор школи вела політику відверто прорегіональну. Зганяла в партію регіонів підлеглих, незважаючи на те, що це переслідується кримінальним законодавством. Відверто привселюдно насміхалася над українською армією. Відвідувала в 2014 році антимайдан. Партії, мені не нужен ніхто, абсолютно. Я представник простого народу. От. Зачем мені? І ти в оте євро, і ти в Іспанію підмітати ті пляжі, блядь. Дякую. Я хочу. Чоловік же директорки, відчайдушний порохобут, видає себе за друга всіх українських військових, демонструє поведінку взагалі протилежну до того, яку демонструє його дружина. Ця історія добряче попахує і відображає інтереси їхньої господарки Корост ТМ. Коли були регіони, героїня через директорку 4-ї школи просувала саме інтереси регіонів. Потім Яник тікає, героїня переметнулась у протилежний табір до його ворога Порошенка, ну, який, по суті, грубо кажучи, переміг Януковича в боротьбі за владу. І через свою шестірку макуху уже демонструє прихильність до ворога її минулого фаворита. Отакі морально-політичні принципи у цього подружжя. І питання, на що це схоже? Оше хуйня! Сімейство Колос живе не надто дружно у зв'язку із невдалими донжуанськими витівками голови сімейства. Ну, спитав би, ну чого тобі не вистачало? Величезна зарплата, премії, дружина красуня. Так і хочеться тобі побажати.
Весь ядерний потенціал мені куди? Вам в попу! Про брехливість директорки свідчить її погрози щодо вакцинації. Я не буду сперечатися, потрібна вона, не потрібна. Це не тема даного обговорення. Я розумію, що на неї там тиск здійснюється, але подивимось на брехливі методи директора школи. У даному повідомленні Колос В.І. стверджує, що для Міністерства освіти і науки України необхідність вакцинації найбільш цінна для Полтави і Котельви. Ніби решти України не існує. Ну це довод, я не знаю, на рівні першокласника. Далі, щодо брехні. В разі, коли працівники не будуть провакциновані, навчальний рік не може бути розпочатий. 58 лише процентів було вакциновано, і навчальний рік розпочався. До речі, провакциновані – це одне слово. Медичні огляди без вакцинації не підпишуть. Підписали. Ще одна нахабна брехня. І нібито треба її змушують провести збори трудового колективу, і вона взяла відповідальність, не проводить ці збори, зустріч цю. Ну, по-перше, яке ти маєш право посеред відпусток витягувати людей на роботу? Почитай трудове законодавство. А по-друге, дивимось наступний документ. І бачимо ціну тому, як ти на себе береш відповідальність. Вражає також відповідальність директора при оформленні документації. Бачимо запис у журналі. Останній запис у директора 15 жовтня. Дивимось в інших вчителів. 11 грудня. І 10 жовтня. А тепер питання. За що ти, директором будучи, 2 місяці отримувала зарплату? За що? Директорські шестірки не відстають. Прядка ВА. Останній запис 15 березня. А в людей? Опля, 2 червня. Не повірите. 15 березня. 2 червня. Ще один випадок. Розселення східнослов'янських племен. 29.09. Наступна сторінка. Та сама тема. Розселення східнослов'янських племен. Тут написані всі дати й теми. Всі дати й теми до 17 листопада. А тут тільки числа. Як можна трактувати дану ситуацію? На одній сторінці записала, потім забула про це, написала на іншій. Тобто дублюється на 2 сторінках одне й те саме, тільки в одному випадку тільки дати, в другому крім дати теми. Що це, як це називається? Неуважність? Чи вже зір підводить, чи голова? Результат один. Зіпсовано журнал. Директором школи. Як може школу очолювати директор, який не справляється з обов'язками рядового вчителя? Питання таке. Продовження буде!